Один із пунктів роздачі питної води на вулиці Київська, 10. Загалом у Тернополі таких 16. Їх тимчасово облаштували через те, що в більшості мікрорайонів міста на час ремонту насосних станцій відключили водопостачання. Набрати воду на Київській прийшов тернополянин Роман Балабан. Вчора не набрав, був на роботі і не набрав, жінка не набрала. Бідон, з якого наливають воду, на 1000 літрів, каже працівник Тернопільводоканалу Андрій Штуник. За його словами, за 4 години воду набирали більше 500 людей. Люди цікавляться, інтересуються, що це таке, бо це вперше. Ну, охотно набирають воду. Вода набирається в тернопільський підйом, вона направляється зі Свердловини. Вона пройшла всі аналізи, всі лабораторні дослідження і подається сюди. За словами речника Тернопільводоканалу Антона Федорцева, тимчасові пункти роздачі питної води в Тернополі працюватимуть і завтра. Зараз така випала нагода в час промивання мереж протестувати цю нову для нас послугу. І ми обрали 16 локацій у тих мікрорайонах, де не буде води 21 і 22 червня. Це Східний масив, Сонячний, Дружба, Канада, інші. Власне, ще заздалегідь ми придбали ємності Єврокуби. Можуть громадяни туди підходити і брати там воду. Але, звичайно, в розумних кількостях, не в якихось промислових масштабах. Також ми просимо мешканців міста, як і раніше, робити запаси води перед відключенням. Воду можна набрати за такими адресами: до 18-ї години на вулицях Гагаріна, 1, Купчинського, 7, 15 квітня, 37, Київська, 10, Пушкіна, 5, Коновальця, 5, Протасевича, а також поблизу церкви святого апостола Петра на перетині вулиць Володимира Великого Симоненка. До 20-ї години на вулицях Героїв Крут, 3, Довженка, 18, Миру, 1А, Лучаківського, 14, Бережанська, 53, Золотогірська, 8, Лесі Українки, 10, 18. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.